Американці не просто готувалися до сонячного затемнення, вони буквально жили передчуттями, рахували дні, коли зможуть побачити це унікальне явище. Та навіть знайшли, як на цьому заробити. Численні сувеніри з датою затемнення, платні лекції від астрономів і готелі, які на випередки продавали квитки на оглядові майданчики на дахах закладів. Американці готувалися до затемнення ретельно і заздалегідь. Саме в Сполучених Штатах за цим унікальним явищем можна було спостерігати ледь не з будь-якого куточка країни. До США потягнулися тисячі туристів. Ми приїхали з Європи. У 2000-му ми вже бачили часткове затемнення. Та я вже й не пам'ятаю, як це й було. Цього разу хочемо ще раз пережити ті неймовірні емоції. Взяли із собою дітей. Востаннє США поринало в пітьму майже століття тому. Щоб на власні очі побачити, як місяць повністю закриє сонце, люди вишикувалися у черги. На дорогах до оглядових майданчиків – затори. Були й такі, що приїхали заздалегідь і оселилися в наметових містечках, аби нічого не пропустити. Біля входів до спеціально облаштованих стадіонів людей зустрічали музикою і танцями, а розважав штурмовик із «Зоряних війн». Навіть не уявляю, як це посеред білого дня ми зануримось у темряву. Це так сюрреалістично. Усе темне. Я досі не розумію, як це. А тваринам і птахам, мабуть, ще важче збагнути, що коїться. За тваринами в зоопарку теж спостерігали. Місто Чарлстон поринуло у повну пітьму в день лише на 1,5 хвилини. Але навіть такий нетривалий час може вплинути на поведінку тварин, кажуть зоологи. Уявіть, яка це дивина буде для них, коли день ніби розділиться навпіл. На людей момент затемнення не надто впливає. Навпаки, це унікальний шанс загадати бажання і поставити цілі, які, за прогнозами астрологів, мають великі шанси справдитися. Ганна Ільїних, новини, телеканал Інтер.